Качанівку обов'язково потрібно приїжджати на декілька днів. Екскурсія геть не те. От дивіться, на бікборді є телефони готелю, який розташований прямо в садибі, де можна зупинитись. Наприкінці відео я покажу ціни. Казкове місце, входить в сім чудес України. 200 кілометрів від Києва, дорогу поладнали. Багато гектарів парк, каскад озер. Фільми, серіали тут знімаються. В минулому році ми спостерігали за весільною церемонією. Такий романтик. Все прикрашено квітами. Була ведуча. Були клятви закоханих, потім промови батьків. Ну все так прям, Голлівуд відпочиває. Не один раз в Качанівці відпочивав Шевченко, малював. Взагалі вміли люди обирати собі місце для життя. Енергетика неймовірна. Такі ось облаштовані місця для відпочинку. Бачите, великі столи. Прямо на березі озера. Ось. Природа супер. Тут є дуби, яким по 300 років. Шикарні.